О 7 ранку у головному залі центрального залізничного вокзалу Тетяна Довбня зареєструвалася у працівників облдержадміністрації і отримала безкоштовний талон до евакуаційного вагону. Самі ми з Запорізької області, город Пологи. Проживали тут в Запоріжжі, знімали квартиру, але залишились без робот, потрібно дітей вчити, прямуємо до Польщі. Аби встигнути зайняти місце, Вікторія Іщенко каже, приїхала на вокзал о 5 ранку. Її 6-річному сину потрібна операція, яку у Запоріжжі зробити не можуть. Тому вирішили їхати до Львова. Там просто сказали, що і волонтери допоможуть. Попробуємо. Може бути, і за границю попадемо. Паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження дитини – це все, що потрібно, аби зареєструватися і отримати талон на потяг. Всім бажаючим потрібно о 7 ранку прийти в головний зал вокзалу Запоріжжя перше і зареєструватися. Працівники облдержадміністрації здійснюють реєстрацію біженців. Якщо тривога, вони призупиняють реєстрацію і всі проходять в укриття. І після скасування тривоги вони повертаються і їх обов'язково реєструють. Потяг номер 120 курсує щоденно. Відправка із Запоріжжя о 9:55. Прибуття до Львова наступного дня о 12:17, каже Катерина Макарова. У його складі нині два евакуаційних вагони. Один до Хмельницького, інший до Львова. Однак через те, що пасажиропотік зменшився, хочуть залишити один вагон. Він буде курсувати до Львова, так, але пасажири зможуть проїжджати як до Хмельницького, так і до Львова. З 1 червня по 31 серпня цього року, 2023 року, цим вагоном скористалися 7564 людини. За останній місяць літа минулого року потягом скористалися 5701 чоловік. Один вагон розрахований на 54 місця для лежання. Однак, якщо людей, які хочуть евакуюватися більше, їдуть сидячи на нижніх полицях. Загалом в одному вагоні 81 місце. У нас тут їде мало, 25 чоловік. Я думаю, ми всі розмістимося. Спереді ще станції посадки є. Люди теж будуть заходити, нікого не відганяють. Через те, що вагон евакуаційний і місця безоплатні, у ньому не надають постільну білизну, подушки та матраци, розповідає Катерина Макарова. По прибуттю в пункт призначення в Хмельницький до Львова працівникам Укрпошти на підставі списків, які надають облдержадміністрація, вони отримують допомогу на дорослу людину 2 тисячі гривень, на дитину 3 тисячі і людину з інвалідністю також отримують 3 тисячі гривень разово по прибуттю до цих міст. За словами прес-секретарки Придніпровської залізниці Ірини Козлової, евакуаційний вагон працюватиме доти, доки «Укрзалізниця» буде отримувати замовлення на його потребу від облдержадміністрації. Єлизавета Баздарєва, Владислав Каящук, Суспільне новини, Запоріжжя.